Привіт всім. В Україні антистресові програми ми впроваджуємо майже практично 20 років. І з 2014 року вони набули дещо інший формат. Зараз з нами Наталя Товстова, голова фонду відродження загальнолюдських цінностей. Так, яка впроваджує програми для військових, програми для деокупованих територій, для ветеранів і вже для освітян. Зараз ми проговоримо, що відбувається в Україні, які антистресові програми впроваджуються, і в чому сенс цих програм, чому вони так важливі саме зараз і саме в Україні. Як ви почали в 2014 році? Ми почали з Іловайська. Бо нам сказали, що велика кількість хлопців поступила до шпиталя до першого в Києві. І ми туди долучилися і були вражені, як ці програми працюють. До цього ми вже користувалися цими програмами, бачили результати, але дійсно я була вражена, наскільки просто, не травматично люди повертаються до себе і можуть бути дійсно стійкими і змінювати свої травми на свої досягнення. Травматичне зростання, да? Посттравматичне зростання. Так. Як працює програма? Програма працює, по-перше, ми розповідаємо, що з ними відбувається, що це таке, які вони мають симптоми, чому вони їх мають, такі трошки лікбез. Потім ми додаємо тілесних практик, вправ, і ми залучаємо дихання. І далі ми їм ще розповідаємо, як це робити на дому, і робимо ще такі декілька ступенів зростання, де вони можуть, наприклад, виїзні програми ми робимо, виїзні програми з іншими, більш такими змістовними практиками відпочинку всередині себе. І таким чином, потрошку ми ще й будуємо таку спільноту «Світ для своїх». Це дуже важливо всередині спільноти, щоб були люди, котрі на власному досвіді щось знають і мали можливості передавати іншим. І ми маємо таку мету зробити велику кількість таких інструкторів всередині таких груп. І вважаємо, що це важливо. Угу. Це принцип рівний рівному. Так, рівний рівному. Бо для того, щоб зробити такого інструктора з іншого середовища, багато часу потрібно. Коли світ для своїх, це може бути відбуватися дуже швидко. І рівень довіри, він просто безумовний. І працює це дійсно глибоко і не травмуючи, що для мене дуже важливо. 24 лютого 2022 року. Що ви робили? Ми робили по 8 включень онлайн. Це був майже нон-стоп. Благо, що до цього був ковід, ми робили десь по 4-5 включень. Ми вважали, що ми були дуже круті. А тут треба було робити по 8 включень. І самі такі важкі, це були включення на 9 ввечері, на 12 і на 3 ночі були включення. Для людей вони були самі важливі, бо були дуже такі міцні бомбування. І люди мали можливість підключати в бомбосховищах чи за своїх ванних кімнатах. І для них це було прям рятувальне таке. Багато хто був без відео, але для них оці наші вправи були просто рятувальними, особливо для діточок. І ми навчали, як можна заспокоїти не словами, а собою. Що як матусі зробити так, щоб її дитина не поїхала головою, і щоб матуся мала можливість якось впливати на своє оточення, тримати себе в гарному стані і допомагати іншим. І ці програми дійсно працювали. Ми десь так попрацювали більше місяця. Для цивільних? Да, ми розпочали для цивільних, а для військових перші 2 тижні ми не робили, а потім ми почали вже отримувати дзвінки від наших постійних відвідувачів, що Наталю, давайте подихаємо, давайте попрацюємо. Військове. І так як ми працювали до цього
з ветеранами, котрими десь там в 18-му, в 19-му році повернулися. Це було таке прям явище загальне, багато поверталися. І вони з перших днів пішли в тому, в чому були. Тобто вони, коли вони поверталися в 18-му році, вони прийняли рішення, що вони більше не будуть туди долучатися. Вони віддали все. Війні. Так. І коли почалася знову ця навала, вони пішли в чому були. І ми втратили зі своєї самки в перший тиждень 16 людей. Це було саме для мене таке травматичне. Дійсно, і це були люди такі, з котрими був дуже сильний контакт. Дуже сильний контакт. Бо вони жили в Броварах, і ця група прям, вона так і пішла. Це було 2 групи, і вони так і загинули разом всі. Як далі розгорталася співпраця з військовим? Я десь через 2 місяці взяла перерву, бо я була дуже виснажена. Ми ще оказували різну гуманітарну допомогу, ми багато завезли в країну. Мені треба було розібратися зі своїм життям, що я буду робити, як ми все будемо налаштовуватися, як ми будемо працювати в нових реаліях. І ми постійно отримували запити. Від очільників, наприклад, територіальної оборони. Бо це люди, котрі не були військовими, котрі по поклику серця вони пішли, і вони не мали взагалі ніяких інструментів, що робити з собою при зіткненні. Бо це дійсно травматичний досвід, котрий сильно впливає на людину. І так, як це військові, вони один від одного сильно залежать. І коли вирубають від стресу там, одного, другого, третього, група розсипається. І це вражає їх повністю. А вони їх просто не буде. Це пов'язано з життям, ти нічого не поробиш. І військові, ті, хто, знаєте, такі з клепкою, вони почали нас шукати, і вони нас знайшли. І такі перші, з ким ми почали працювати, це був начальник ТРО міста Миколаїв. І ми заїхали, і спочатку вони дуже обережно так до нас ставились, вони не могли розуміти взагалі, хто ми, що ми робимо, як це працює. Але вони, не дивлячись на те, що Миколаїв в серпні 22-го року був під щільним таким обстрілом, вони зібрали 120 осіб десь так, і ми провели перше заняття. Спочатку отак от всі сиділи, тобто. І вони взагалі на нас не дивилися, бо їх пригнали. І це точка враження, всі розуміють, це Миколаїв, постійно щось може відбуватися, хтось може здати, що така кількість в одному місці. І вони отак от прям. І тим не менш, десь на середині заняття, коли вони змогли себе відчути, вони прям відкрилися, вони прибігли на друге заняття, і на третє вони вже почали сипати запитаннями, і ми ще декілька разів до них виїжджали на згуртовування, виїжджали на місце їх дислокації, бо вони після деокупації Херсонщини, вони стоять на березі, і вони нам казали, це така нібито віддушина. Бо вони відчувають, що коли вони так довго на відстані з родинами, це стосунки, котрі починають просто лускатися. Вони їх втрачають зв'язок з дитиною, втрачають зв'язок з дружиною, вони залишаються матусі, але вони також їх втрачають, бо не можуть з ними правдиво розповідати, що з ними відбувається під такою напругою. І після того, як ми проводимо ці програми, вони дійсно дякують дуже щиро, тому що вони можуть знову спілкуватися з родиною, з тими, хто не має такого досвіду перебування на передовій. Угу. Крім ТРО, ви ж почали розширюватися далі? Так, ми пішли далі. Нас почали запрошувати в Умані.
Ми підписали там меморандуми з 2 частинами. Одна, вона взагалі нова, куди набирали. І ми були, знаєте, прям коли набирали частину, ми були частиною відбору. Тобто ми казали, хто зможе, хто не зможе. Тобто командири самі були присутні на наших заняттях, і вони бачили людей, котрі не зможуть це витримати. Да? Не кожна людина може піти в бій. Копати більш-менш, але теж не всяка. А піти на прям пряме столкновення не кожна людина це може витримати. Це треба відповідну нервову систему. І це прям ти можеш побачити на нашій програмі. Дійсно. Також ми працювали з тими, хто повертався з полону. Це окрема така тема, і ми вирішили їх не змішувати більше. І зараз ми відпрацьовуємо нову програму для тих, хто повернувся з полону. В мене була своя думка. Я противник працювати з ними зразу, коли вони повертаються. Тобто це моє упередження. Я вважаю десь почати, можливо, через рік-півтора. Тоді тільки, я вважаю, що можна давати їм такі програми, і вони зможуть комунікувати. І вони взагалі-то повинно бути хоч якесь бажання. Коли в них нема такого бажання, не треба їх чіпляти. Бажання змінити щось, тоді Так. кудись вийти за рамки цих травм. Даже я б сказала би не так. Я б сказала, що будь-яке бажання, там жити, чи будь-яке бажання. Бо вони повертаються в дуже поганому стані. І там є багато аспектів, і вони всі різні. І, по-перше, їх треба нагодувати як менш, да? Привести до ладу, там, медикаментозно, не повинні побути там з родиною чи в іншому середовищі. Тобто вони повинні якось стабілізуватися, щоб було зрозуміло взагалі, який в них ПТСМ. Бо ПТСМ, він формується не зразу, він в них є там після півроку, в когось після року виникає. І тоді тільки зрозуміло взагалі, що можна чіпляти, а що не можна. І як з ними працювати. Багато ампутантів також є, і це інші програми. От зараз ми якраз вибудовуємо цю гілку. Ми будемо відбудовувати тих, хто втратив кінцівки, багата кількість таких людей, і серед цивільного населення діточки зараз вже з'являються, і дуже багато військових, котрі повертаються, і їм треба така допомога, бо там є дуже такі цікаві властивості психіки, котрі неможливо виправити хімічними якимись засобами, тобто такі, як фантомні болі. Їх неможливо хімічними засобами, бо це дійсно знаходиться в голові. А моя думка, що це не тільки в голові, бо тіло – це така система, котра складається з більше того, що ми можемо бачити. Що це така повна система і ментальна, нервова, тілесна, фізична, тобто є багато аспектів. І ампутанти якраз можуть знайти в наших програмах те, чого не вистачає. Це те, що знаходиться поза межами фізичного стану, да? Поза межами того, що ти можеш, на що ти можеш вплинути, що ти можеш доторкнутися. Да? Те, що стосовно тільки розуму. І це, я думаю, що буде вдачно. Ми зараз якраз дивимося, як ми це зможемо зробити. Бо нас запрошували, я подивилася і сказала, що я, мабуть, не готова з цим працювати, і я трошки почекаю, і трошки ми змінимо взагалі свій підход і будемо робити по-іншому. І це буде виключено виїзні програми. Тобто так, щоб ми мали можливість пробудувати середовище і потім туди запросити людину. Тобто, щоб вона була повністю відокремлена. З цивільними, як відбувається робота? З цивільними, ті, що вимушено переміщені особи, ми спілкуємося з громадою. Ми питаємо, які в них є запити,
Зараз більш-менш вже все вирішено. Дякувати Богу, нема нових таких територій, котрі були б захвачені, і тому нема таких великих хвиль переміщень. Але ми побачили, що люди взагалі-то переміщаються недалечко. Ми були вражені, коли приїхали, наприклад, того року в Слов'янськ, і ми кажемо, ми будемо проводити для всіх. А нам організатори кажуть, ми вам зробили для ВПО. Я кажу, яке ВПО? На той час ця межа фронту там 4,5 кілометри. Тобто, які ВПО? А вони кажуть, це ж Лисичанськ, тут в нас повністю. Тобто люди, їм дуже важко від'їхати кудись далечко. І так само, як ми працювали в Коблево, там так само, там люди, це такий притулок для переміщених осіб, він дуже гарно пробудований, такий продуманий прям. Це наші партнери, світлі вправи, дійсно дуже класно все пробудовано. І я питаю, хто вони, а вони спочатку були з Миколаєва, тобто це там година їхати, а потім це вже був Херсон. Тобто, камон, вони навіть до Одеси не доїжджають. От з цими ми працюємо. Ми працювали той рік з вимушеними переселенцями, це було, як на мою думку, доречно, бо вони були розгублені, вони не знали, що робити. Не всі школи працювали, це було важко, бо всі сиділи на голові, вони не мали побуту, вони не мали гарного медицинського якоїсь там допомоги, вони були розгублені. Зараз вже змінилася ця ситуація, зараз в нас залишилися такі не дуже, знаєте, люди, котрі взагалі були не дуже благополучні, такі, трошки хто випиває, трошки там не може за собою якось доглядати, дати собі раду, такі залишились. Іноді ми робимо програми, але я не бачу в цьому сенсу, я не бачу, це як в пісок. Так як ми волонтери, ми за це нічого не отримуємо, тільки, знаєте, натхнення. Я не дуже отримую за це натхнення. Можливо, хтось тому що вони нічого не беруть. Тобто вони не можуть нічого взяти, вони не можуть нічого взяти. Нам дуже подобається працювати з тими, хто це цінує. Наприклад, от коли ми приїздимо там на деокуповану територію, вони дуже гарно розуміють, що таке стрес, вони дуже гарно розуміють цінність цих програм. І взагалі-то вони іноді, і там ми привозимо завжди подарунки, вони іноді не беруть ці подарунки, ми прям пхаємо ці подарунки, бо вони кажуть, ні, ми це знайдемо. А дійсно для спільноти, котра була довгий час під окупацією, з ними треба балакати. І країна просто не встигає цього робити, немає ніяких механізмів. Ми почали працювати, і в нас такий костяк – це соціальні працівники. Вони і волонтери, і такі активісти, вони як проявляються? Вони проявляються прямо в суспільстві, вони як такі стовпи. Ми на них спираємось, і вони біля себе гуртують людей відповідно собі, як віддзеркалення. І іноді бувають настільки неймовірні курси, тобто ти приїздиш, наприклад, там в якийсь там, це там 5 кілометрів від Російської Федерації, тобто там тиші нема взагалі. Тобто там постійно є відліти, приліти, і люди, котрі там залишилися, вони не мають можливості поїхати. Не те, щоб вони не хотіли, їм треба допомога. Вони не можуть самі поїхати. Вони мають там 2 лежачих там хворих, чи там дитинку, котра там ДЦП, чи поранення, чи вони взагалі самі по собі такі не дуже активні, такі тихі. Є такі люди, котрі такі тихенькі, вони не мають такого сміливості щось змінити. І вони так ховаються, думають, якось це минеться. Щось воно довго минається, щось вже не витримують, щось вже треба змінювати. І вони так сприймають, вони настільки вдячні. Вони коли ловлять цю мить спокою всередині,
Вони коли відкривають очі, вони кажуть, чому ви нам не казали, ми би записали, ми би потім слухали це. Я кажу, де ми приїдемо до вас, нічого страшного. Вони кажуть, Боже, а що це? І ми кажемо, це йога. Йога? Ми вважали, що йога – це релігія. Я кажу, ні, йога – це не релігія. І це дивовижно, це дійсно люди, котрі б ніколи б не мали такої можливості. В нас є просто дивовижні всякі такі світлини, де там такі бабці в таких прям автентичних таких от прям хустках. Так. І вони сидять, і вони медитують краще за багато йогів, котрих я знаю. Таких там спікерів йогів. Це не про що, там нічого немає. Це просто пуста форма. Оці бабці, котрі за там годину нашої програми, бо ми багато робимо просто часові, просто годину. Іноді буває там 2 доби ми приїздимо, іноді 3. Але вони, коли вони відкривають очі, це ні з чим неможливо спутати. Вони мають той дотик до того спокою. І вони кажуть, я більше не боюся. І це так круто. І така, це дивовижно. Цей досвід залишається на багато років, а потім років через 30 вони можуть зателефонувати і сказати, я пам'ятаю, як мені було добре, я хочу ще. Так. І вони прям телефонують. І такі, чуваки телефонують. Я б ніколи, взагалі ніколи б Він там сидів, останні, там було 100 людей, наприклад, як ми робимо там на вулиці, він там сидів десь в куту, потім він набирає, я взяв там у голови ваш телефончик, будь ласочка, нагадайте, і вони так сором'язливо питають, як ці вправи доробити, бо він каже, я роблю, але не знаю, це вірно чи ні. Це дійсно, ми багато проводили програми там за гроші. Це рідкість, коли так от прям відповідали. І тому і ми їх багато і робимо, бо є такий прям поклик. Іноді бувають дуже важкі місця. Коли ми приїжджаємо в Куп'янськ, а він вже майже рік знаходиться просто в такому місці, постійні напади, і там їм важко, бо їх постійно лякають, що їх будуть забирати. І їм дуже важко. Але коли вони проходять програму, вони перестають боятися. І це дійсно таке, це дуже просто. Ці вправи такі прості. Там нічого не треба робити. Закрити очі, дихання, тіло. І вони ще соромляться там щось робити, бо в нас є такі дуже верті, там треба рухатися, щось робити. Вони такі один перед одним, це ж такі невеличкі такі спільноти. Але потім вони просто вражені. І це більше допомагає громаді збиратися і відверто казати про те, що в них відбувається. Бо деокупована територія має багато таких теч, таких дуже неприємних. Бо страх робить людину не людиною. Бо страх забирає повністю гідність, забирає всю людяність, всі ці цінності загальнолюдські, вони всі зникають. Не всі можуть бути сильними. І оцей страх, невизначеність, вона робить дуже погані речі. І на цих теренах люди вмирають із-за чиїх помилок. І потім це суспільство залишається сам на сам. А потім починається школа. І в школі починається булінг. І коли ти їм роз'яснюєш це, вони дійсно розуміють, що так не повинно бути. Що там, наприклад, дуже прості речі, що дитина не несе відповідальність. 6-річна дитина не несе відповідальність за своїх батьків. Неважливо, що вони зробили. Дитина до цього ніяк не відноситься. Але є така особистість взагалі спільноти українців, неважливо, де вони живуть. Вони
залишаються в селі. Місто це, не місто, це не має значення. Ми всі постійно знаходимося в дуже такому короткому середовищі. Ми все про всіх знаємо. Хто з ким, хто куди, хто коли, хто чим там годує собаку, хто отримав допомогу, хто не отримав, хто як вдягається, в кого красна, червона помада чи не червона, хто що робив. І потім ми все це постійно балакаємо десь в родині. І вони навіть не усвідомлюють, що доросла людина може змінити свою думку дуже миттєво, а дитина не може. І дитина, якої 14 років, вона взагалі не розуміє наслідків своїх дій. І коли я, матуся, плачу постійно на кухні і кажу, що та паскуда мене щось мені зробила, моя дитина може взяти, а там от стільки там, що можна взяти і вбити іншу людину. І все, і неможливо переіграти назад. І коли ти їм це відверто кажеш, я кажу, не балакайте при діточках, хоча вони такі, о май гад, дійсно так і є. Я кажу, дивіться більш уважно. Коли ти їм кажеш дуже прості речі, наприклад, ти їм кажеш, все, що було, просто забудь про це. Якщо ти не можеш це проковтнути, іди в відповідні органи, нехай вони вирішують. Але не роби оцю колотнечу. Бо ми ніколи не знаємо, можливо, хтось працював на партизанах. Ми не знаємо, як воно відбувалося в дійсності, бо багато помилок, дійсно багато помилок. Люди вважають, що це так, а потім, коли приходять у відповідні органи, з'ясовується, що взагалі не так. І це треба балакати. Жодний психолог це не зробить, це неможливо. Дійсно, це треба звертатися до простих, таких фундаментальних речей, як дійсно загальнолюдські цінності. Неможливо зупинити насильство ніяким чином. Тут є грань, коли ми кажемо про агресію Росії. Ні, це окремо, це військова історія, це ми не про це. Ми кажемо про всередину громади, що відбувається. Так, ми про суспільство, про всередині, вже де нема війни. Ми взагалі зараз не про військових. Я вважаю, що військові – це окрема тема, і там ми по-іншому розповідаємо. Ми їх вчимо, що це ціль, що треба, як треба робити, як треба себе виключати, тобто як треба виключати, а потім себе вмикати знову, щоб бути людиною. І військовим ми також розповідаємо про загальнолюдські цінності, бо це основа, це є те, що нас відрізняє від ворога. Чому я це роблю? Бо я гарна людина і я захищаю, бо я стою на загальнолюдських цінностях. Я їх захищаю, тому я це роблю. Все це те, що мене відрізняє. Чому я не буду робити самосуд на звільненій території? Тому що я стою за загальнолюдських цінностей. Чому я не кину своїх побратимів? Чому я тут? Тому що я стою на загальнолюдських цінностях. Це те, що нас відрізняє. Бо війна, вона все зміщує, просто змазує. Дійсно, там всі грані змазуються. Життя, смерть, багато чого. І якщо не тримати себе якихось великих орієнтирів, можна себе загубити назавжди. І більше не повернутися. Бо є речі, котрі не можна переступати. Не можна себе предавати, не можна наступати на себе. Ти можеш бути Так сталося, ти жертва, так? Таке буває, але як тільки ти виходиш, якщо ти себе не предавав, ти можеш відновитися. Що таке не предавати себе? Не зраджувати. Не зраджувати себе. Особисто для мене це коли я не переходжу границю всередини себе. Да? Тобто в мене є жорсткі правила, котрі я не переходжу. А інша людина може робити те, що вона може. Я не можу їй
Ну, якщо так відверто казати, якщо на мене біжить людина з автоматом, ну, що я можу там зробити? Ну, невелику кількість там, речей. Але, наприклад, якщо за моєю спиною нема моєї дитини, я не буду йому впиратися. Я не буду його вбивати, бо це мої правила. Я не перейду їх, я не хочу потім це нести. Але якщо позаду мене є моя дитина, це інша ігра. Я також буду бігти, неважливо з чимось. Тут нема обмежень. І от це не передавати, це для мене важливо. Тобто я сама, коли я сама, я можу їздити в Оріхов, будь-куди. Тобто іноді, коли ми їздимо там, ми проїхали по всій Харківщині, там, по Донецькій області, трошки заїздили там на крайчик під Луганську, Запорізька, Херсонська, Миколаївська, це все, ми повністю все проїхали. І іноді, коли ми їздимо, я на наступний день викидаю світлини, де ми були. І наші хлопці, хто на передовій, вони це бачать і починають телефонувати, кажуть, де ти є? Я кажу, я там-то, там-то. О, в мене позиція там. Ти завтра де? Я кажу, я от відпрацюю там-то, там-то. О, це десь 40 кілометрів. Ти є на зв'язку? Я кажу, там нема зв'язка. Добре, каже, підійдеш до такого блокпосту, скажеш оте, вони нас наберуть, ми тебе заберемо. І вони нас забирають, привозять свої оці бліндажі, ми там дихаємо, ми там працюємо на наступний ранок, вони нас повертають в ісходну точку. Тобто вони нас завозять прямо в самі хащі там. І це прикольно. Ну, це про всякі, ти нічого не поробиш, вони і інше. От я собі це дозволяю, бо я сама. Якщо я з дитиною, ні, це неможливо. Да? Дитина в той час знаходиться в безпеці. Тобто є правила, котрі я не нарушаю. І я себе не... Якщо б я це не робила, я б себе придала. І я б не змогла би жити. Я б далі не змогла б взагалі давати цю програму про загальнолюдські цінності. Тобто, камон, які загальнолюдські цінності? Ти 20 років дихала, щоб що? Ну, щоб що, куди? Клас. Є куди поїхати, і це дійсно працює. І гарно, що є ті, хто підтримують. Це неможливо зробити самотужки. Це ми бачимо тільки верхівочку, а там більше, ніж айсберг. Там все, що ми працювали з 2014 року, воно просто почало отак скриватися. І люди почали телефонувати, і це з'ясувалося якісь такі прям осередки якоїсь активності. Це прям такі великі фонди, котрі зараз вже стали. І вони все це самі роблять. І вони самі просто горять цим, і вони бачать зміни. І в нас навіть були такі випадки, коли, наприклад, людина приходила як ВПО в Умані, їм все сподобалось, коли звільнили їх село, вони зателефонували, нас забрали, ми вже тричі туди з'їздили, ми там вже все пролазили, і після того, як підірвали Каховське водосховище, ми також там все проїздили. Це, мабуть, одна із самих таких важких була поїздок, бо взагалі-то бачите, це не просто камон, це просто страхіття якісь. І так дивовижно, вони були в окупації, вони стільки всього там витримали, і вони зі сльозами на очах розповідають про пташок. Котрі там загинули, велика кількість. Кажуть, вони там кружляли, дорослі вони піднялися, а малечі там вони залишилися, їх повністю залило. Бо піднімалися на 8-9 метрів, це дуже високо. І вони кажуть, 2-3 дні кружляли птиці і плакали. Я на них дивлюсь, думаю, люди, Боже, у вас нема хати. У вас всю худобу забрали, позабирали всі автівки, вичистили все, тобто голі, просто голі стіни. І в них зараз там
всі, хто там залишив якусь автівку, домівку, вони там живуть по 5, по 7 цих сімей разом. А вони розповідають про птахів. Ну, це Україна. Я вважаю, що це тільки українці таке можуть робити. Це рятувати оцих кошенят, співчувати іншим. В нас така кількість таких дуже відвертих історій про те, як люди, в котрих нічого нема, запрошували інших, рятували інших, допомагали іншим. Ну, це дійсно неможливо. Це дуже надихає. Дуже надихає. Яка найбільша потреба зараз вашого фонду? Гроші. І такі склалися обставини. Наприклад, на ветеранів гранти є. Там ще на когось там гранти є. Да? А, наприклад, на військових грантів майже немає. Тобто я не можу до них догристись. А бути частиною, наприклад, відновлювання, коли вони приїздять на згуртовування, коли вони оновлюються, там є дуже такі проблеми. Наприклад, в тебе є 30% людей, котрі вже там рік чи 2 роки були в бойових зіткненнях, і вони досвідчені, і до них просто кидають там 70% тих, хто там 7 місяців були як призвані, 7 місяців вони навчалися, тобто вони взагалі не мають жодного досвіду. І це дуже важко, і це вразливо і для 30%, і для 70%. Вони вчаться, вони все роблять, там гарні умови, дійсно там багато праці, але нема оцієї частинки, дійсно, як працювати в команді. Те, що робить там будь-який там великий бізнес. Це команда. Це треба, щоб вони себе відчували. Треба якась інтуїція. Треба оці згуртовані дії. І це пов'язано з безпекою. Нема нічого. От цього нема, цієї частини. І коли нас кликають, і коли ми частинка цього, ми бачимо, що можна працювати з командним составом, що можна працювати, пропрацьовувати відповідальність у людей, що можна відпрацьовувати взагалі розуміння свого ставлення до себе, до тіла, як можна відпочити за 3 хвилини, як можна відновитися за 15 хвилин. Тобто це важливо. Базові речі. Так, базові речі, бо вони не можуть там спати. Ті, хто тільки приходять на фронт, вони не можуть спати, бо вони не мають навички. Хлопці, хто там постійно, вони просто відпрацювали, прийшли, відвалилися, привали, так і привали, що вже. І вони сплять. А ті, хто там піврочку, вони сидять, у них такі очі на той каві, вона вже не працює, і вони не можуть працювати на 100%. Це життя. Базовий ефект програми – це нормалізація сну. Так, це те, що взагалі хлопці кажуть, треба йти, бо будеш рано спати. Вони нічого не пам'ятають, вони тільки пам'ятають, що будуть гарно спати. Так. Що з інструкторами? З інструкторами біда. Тобто треба розширювати цей процес рівно-рівному, так? Так, рівно-рівному, і треба, зараз ми якраз шукаємо гроші на 3 програми восени, 2 програми 2 ступені і 1 програма 3 ступені, вже інструкторська. І якраз нам не вистачає, якихось там 30 тисяч євро нам не вистачає. Так, як ми в цьому році відпрацювали десь там приблизно 100 тисяч, ми сподіваємося, що ми десь якось їх знайдемо. Окей, давай загальні цифри по проведених програмах і по людях, яких прийшло за ці 1,5 року. В мене нема звітності за перші півроку. Тобто це був, так. В мене є тільки десь за 12 місяців, 13 місяців. Це загальна кількість 6380 осіб в нас пройшли. З них 1800 – це військові, 1200 там з чимось – це діточки.
і десь приблизно 1500 – це освітяни. Все інше – це цивільне населення. Окей, щоб організувати програму в себе, що потрібно? Бажання. Так. Зателефонувати нам, і ми пробалакаємо, що дійсно вам треба, яка програма вам відповідно треба. І ми вам скажемо, які умови для програми, хто ви. Не злякає умовами. Умови це, я так розумію, люди і простір, да? Так. Хто це? Ну, якщо це військовий, просто тобто ми вам скажемо, на яких умовах. І це одні умови. Да? Якщо вас двоє, ми також зробимо. Якщо ви один, ми також для вас зробимо. Якщо це освітяни, то це інші умови. Якщо це звичайні громадяни, це теж трошки інші умови. Ми знайдемо зал, ми все зробимо, ми приїдемо і відпрацюємо. Ні, там дуже просто все. Майже немає таких непомірних якихось вимог. Ні, треба бажання. А не непомірні. Непомірні. Тільки помірні. Окей, добре. І онлайн ви проводите? Так. От ми вважаємо, що пані Наталя теж до нас долучиться і буде робити програму онлайн. Є трошки складності, наприклад, як потоєрічний блекаут, наприклад, і в нас багата кількість все ж таки є населення, котре зараз не має доступу до електрики, бо вони під постійним прострілюються, там немає це зони сенсу, або деокуповані, або ті, хто поїхав. Так, це нема сенсу. Бо коли, я навіть не знаю, як назвати їх, от я котрий раз хочу їх якось назвати так культурно, я не можу їх якось культурно назвати. Це ворожа орда. Коли вони відходять, вони сматують навіть проводи. Тобто, щоб ви розуміли, в посадках я сама бачила все це. Це просто і щось нелюдське. Дійсно, і ванни, що тільки, як вони їх прутять, я гадки не маю собі вивижу. Так, давай зафіналимо, у нас буквально одна хвилина зафіналити на чомусь такому позитивного. Мені подобаються наші військові. Мені подобаються ці активісти, котрі зараз проявляються на наших теренах. Мені дуже подобається молодь, котра зараз є. Вона така завзята, вона інша, вона більш досвідчена. Вони мають можливості слухати інших, не кидатися вперед. І мені так подобається взагалі відношення всередині України. Тобто, от коли в тебе ти приходиш попити чаю кудись, тобто щось там поїсти такого прикольного, бо багато чого є зараз прикольного, і до тебе офіціантка каже, як ваші справи? Тобто, і вона це робить неформально. Тобто вона тебе бачить, і вона просто до тебе, якщо ти їй дозволяєш, вона навіть до тебе і торкається, якщо ти ці просто. І це просто будь-де. Ти можеш іти, бачити людину в якоїсь неймовірної сукні, там вишиванці, якихось таких, ти можеш сказати, прикольно. І вона тобі відповість, і відповість неформально. І ви можете просто встати, де ти це взяла, де ти, в кого ти замовляла. Це неймовірна річ. Тобто це мені дуже подобається. Я вважаю, що зараз українці і Україна, я хочу прямо наголосити на це, що українці, котрі виїхали, це теж частина цієї спільноти, і я вважаю, що це та сила, котра може відродити інші стосунки між людьми. Тобто українці – це такі люди, котрі заслані в інші країни, повернути їх до себе, до людяності, до чогось такого природнього. Бо життя, воно дуже швидко мине. І все. Мені подобається, наприклад, в Германії оці старічки, котрі катаються на мотоциклах. Але на мотоциклах класно кататися і в 40 років, і в 30 років. Тобто бажано якось своє життя проживати
доцільна. І українці, до речі, це можуть робити. І відчувати цей смак життя. І мені подобається, як в нас ця політика зараз, вона грає прям як таке молоде віно. І щось воно вийде, воно на щось перетвориться. Оці всі турбулентності, вони закінчаться і вийде щось дійсно цінне. Я це відчуваю просто на 100%. Я ніколи такого не бачила. І я хочу, щоб ці хлопці всі повернулися. В них такі яскраві очі, котрі щось можуть нам дати. І я хочу, щоб це була такий корсет нації наші. Мені подобаються наші політики. Вони роблять помилки, але пофіг. Вони рухаються по-іншому. І мені подобаються наші жінки, котрі зі своїми діточками запхалися во всі щілини і качають свої права. Спочатку вони не мали такої можливості, а зараз вони кажуть: добре, ми вас дуже любимо, дякуємо, що ви нам допомогли. Але слухайте, це не дуже добре те, що ви робите, що ви пхаєте носа куди не треба. Дивіться, є інша частина, є людяність. Подивіться на наших діточок, вони дійсно такі, які є, вони природні. Подивіться на наших жінок, вони інші. Подивіться, куди припхалися українці. Перше, що вони роблять – салон краси, це перше. Потім ви телефонуєте і кажете манікюр. Бурячок. І так, обов'язково. І вишиванки. Особливо сілянки, вишиванки. Окей. Будь-що. Чому б і ні? І все це на засадах ми дихаємо і відновлюємо загальні людські цінності.